Перед початком засідання виконкому міський голова Сергій Ананко та присутні привітали з ювілеєм кандидата філологічних наук, доцента Університету сучасних знань у Києві смілянку Любов Дяченко-Лисенко. 27 липня пані Любі, як вона сама себе називає, виповнилось 60. Сьогодні Любов Дяченко-Лисенко здобуває ступінь доктора філології в галузі східнослов'янських мов. Її заслуги неоціненні, адже як мовознавець минулого року, з самого початку повномасштабного вторгнення, на базі громадської організації «Січ», саме вона розробила проект «Літні мовленнєві прогулянки рідною Смілою». І щосуботи водила по місту групи як екскурсовод, розповідала історію, пропонувала різні мовленнєві теми. А ще тричі на тиждень проводила безкоштовні заняття з української мови для волонтерів, для внутрішньопереміщених осіб. Також пані Люба вже більше 20 років співпрацює з Малою академією наук та є членом журі в Черкаському обласному МАНІ. Дуже багато наукових робіт, які написані учнями, членами Малої академії наук України, отримали саме схвальну рецензію від Любови Миколаївни. І надалі ці роботи отримали почесні звання і далі використовуються вже в роботі. І від імені управління освіти, молоді та спорту дозвольте вас нагородити грамотою за те, що ви впроваджуєте наукову діяльність у нашому місті, за те, що ви підтримуєте молодь. Управління освіти і, звичайно, подяка міського голови. Я, в свою чергу, від виконавчого комітету Смілянської міської ради, Любов Миколаївна, хочу вам вручити подяку за те, що ви є в нашому місті. Дійсно, мені дуже приємно, що в період воєнного стану ви впровадили в нас прекрасний проєкт для внутрішньопереміщених осіб. Тому з нагоди вашого ювілейного дня народження дозвольте вам вручити подяку, побажати вам миру, благоду, добра, благополуччя. Дякую, що ви тримаєте, скажімо так, силовий наш фронт. В свою чергу Любов Миколаївна подякувала за отримані нагороди. Висока честь. Висока відповідальність, велика радість сьогодні спілкуватися з вами, отримати нагороду від освіти, від міської влади. Пишаюся тим, що я є смілянкою. Напівжартома, напівсерйозно я кажу, сміляни – це окрема раса. І дійсно, без сумніву, сміляни є зараз інтелектуальною елітою в багатьох населених пунктах України і не тільки України. Завжди рада допомогти, завжди рада підтримати. Дякую вам. Щиро ваша пані Люба.